Навіть якщо ви постійно ходите до спортзалу, це не вбереже вас від зайвого шматка піци чи торта. Для Меліси Бро-Бенкстон, інструктора з кросфіту з Нового Орлеана, раніше це було великою проблемою. Та вона вирішила вдатися до не дуже популярної в США дієти – інтервального голодування. В Україні вона відома давно, знамените не їм після шостої. Але в Сполучених Штатах вона лише зараз стає популярною. Я подумала, що мені не варто перекушувати стільки разів на день. Хотіла обмежити період часу, протягом якого їм. Інтервальна дієта полягає в тому, що потрібно менше стежити за калоріями і більше за часом. Наприклад, їсти впродовж 8 годин на день, а 16 годин – голодувати. Заведено вважати, що тоді тіло починає спалювати власний жир, бо витрачає енергію, яку зазвичай отримує з їжі. Експерти зазначають, що масштабних досліджень ефективності цієї дієти ще не проводили. Однак уже є свідчення, що вона допомагає нормалізувати кров'яний тиск і рівень цукру в крові, а також позбавити від так званого окислювального стресу. У моїй родині страждають від високого тиску, але мій знизився, тому я не мушу постійно вживати ліки. Це одна з переваг такої дієти. Меліса вирішила піти далі. Вона їсть усього впродовж 4 годин на день. Каже, що почувається прекрасно. У Голлівуді спеціально розроблені для скелелазів тренажери вирішили поєднати зі світло-музикою. У результаті вийшло тренування, яке вже здобуло небувалу популярність, зокрема серед знаменитостей. 30-45 хвилин активних вправ. Головна їхня особливість у тому, що вони помірно навантажують м'язи і суглоби та водночас примушують рухатися все тіло. Це 30 хвилини тренування версоклаймер – найліпше з можливих кардіотренувань. Воно дивовижне, бо рухи під час скелелазіння дуже природні. Коли ви звикнете до тренажера, тіло буде дуже комфортно. Займатися можуть люди будь-якого віку – і 18-річні, і 70-річні. Музика досить гучна, але тут можна взяти безкоштовні вушні затички. Усі рухи підлаштовують під ритм. Обстановка в залі більше нагадує дискотеку, ніж тренування. Ці заняття змушують попрацювати. Вони дуже інтенсивні й атлетичні. Мені, як професійній танцівниці, це необхідно. Це найліпше тренування, яке можна вмістити в 30 хвилин. Я пробував багато чого, але ніде неможливо спалити стільки калорій, як тут. Коли я лише починала, то цей тренажер мене спантеличив. Не могла зрозуміти, чим тут займаються. Але тепер ходжу на заняття вже півтора року і схудла на 13 кілограмів. Я й раніше завжди займалася, але ці тренування справді повністю змінили моє тіло. На тренуванні учасники виконують рухи, які під час скелелазіння дали б жінкам змогу забратися на висоту 2-3 кілометри, а чоловікам – на 4. Працівники лондонського зоопарку мають напружений, але веселий тиждень. Тут розпочався щорічний переоблік мешканців. Завдання обов'язкове і прописане в статуті. З великими тваринами проблем нема. Наприклад, азійських левів тут усього 4. З пінгвінами Гумбольдта складніше, їх 91. Цього року народилося 6. Під час підрахунку кожного треба ідентифікувати. Щоб виманити їх із води і отримати на місці, доводиться підгодовувати. Деяких порахувати легко. Наприклад, верблюдів позаду всього 2. Але є верткіші істоти – риби чи маленькі тварини, що живуть колоніями. Наші доглядачі роблять багато фотографій, щоб потім урахувати кожного. На місці це зробити просто неможливо. Мета обліку – підбити підсумки минулого року. Кого стало більше, а кого менше. Коли мова йде про дрібних тварин, це не завжди помітно. Усі дані заносять до загальної бази, до якої мають доступ інші зоопарки світу. Так можна ліпше координувати роботу зі збереження рідкісних видів. Як на мене, найвеселіше з приматами. Сьогодні зважували білячих мавп. Вони постійно гасають від дерева до дерева. Але ж не можна просто порахувати їх загальну кількість. Треба розпізнати і урахувати кожну окремо. Тож потрібно кожну добре знати. Отже, скільки тут приматів, поки не кажуть. А ось африканських земляних равликів – 40.
І погана новина для арахнофобів. Мексиканських вогненоногих павуків-птахоїдів аж 18. Торік у лондонському зоопарку нарахували 19 035 тварин. Смак томатів, краплина оливкової олії та прикраса зі шматочків бекону. Такий незвичайний заморожений десерт подають у джелатерії в Західному Голлівуді. У меню також є джелато з авокадо, моцарели й трюфелів. І це ще не весь список. На диво дуже цікаво. Я замовив закуску капрезе з кростині і замість моцарели подали джелато зі смаком моцарели. Це було досить несподівано, але смак цікавий. Гості кафе також можуть прогулятися музеєм і дізнатися історію джелато. А можна побувати на кухні і самостійно приготувати десерт. Маємо музей джелато, демонстраційну кухню, а ще магазин, де є вироби, відзначені нагородами, десерти для веганів, тістечка з джелато. Також маємо кімнату Медічі, де можна повеселитися і приготувати джелато з нашим шеф-кухарем. Заморожені десерти роблять з часів стародавнього Риму та стародавнього Єгипту. Частування, схоже на сучасне джелато, уперше приготував у 16 столітті флорентійський скульптор Бернардо Буонталенті. Він пригостив ним королеву Катерину Медічі, і та привезла рецепт до Франції. Джелато вважається стравою традиційної італійської кухні, так само як піца і паста. На відміну від звичайного морозива, цей десерт містить менше молочних жирів і більше цукру. До нього додають свіжі фрукти, ягоди, горіхи та шоколад. Справжнє джелато роблять вручну. У 2021 році джелатерія в Західному Голлівуді планує провести серед кондитерів конкурс. Вони змагатимуться в приготуванні найсмачнішого джелато.